Вітання в ефірі телеканалу РТБ, передача «Один на один». В студії працює журналіст Галина Шепель. Днями у ЗМІ з'явилася інформація про те, що Верховна Рада вкотре відправила на доопрацювання законопроект, який дозволяє вести фермерське господарство людям, котрі не мають аграрної освіти та відповідного досвіду роботи. Зокрема, у ньому йдеться і про заборону продажу фермерських земель. Зауважу, що це наділи сільськогосподарського призначення. Що з цього приводу думають самі фермери, чи турбують їх ці проблеми, чим живуть реальні господарі, поговоримо сьогодні із гостями студії. А це Володимир Кутуза, фермер із Млинівського району. Доброго вечора. Олег Поліщук прибув до нас із Гощанського району. І вам вітання. А також голова Асоціації фермерів та одноосібних землевласників Дмитро Українець. Доброго вечора. Пане Дмитре, і вас вітаю. Отже, наскільки взагалі сьогодні тема актуальна про зміни законодавства до фермерського закону? Ми знаємо, що є закон про фермерське господарство в Україні, відповідно до якого працюють фермери. І мені здається, часом деякі теми роздуваються і закриваються основні теми для фермерів, важливі теми для фермерів. Наскільки те, про що сьогодні дебатують у Верховній Раді, є важливим для фермерського руху, зокрема? Пане Володимире, скільки років ви вже працюєте? Чи я знаю, що ви не є професіоналом в галузі сільського господарства, ну, принаймні, спочатку не були, так? Нині вже після 20 років господарювання вже, мабуть, стали. Наскільки це важливо мати відповідну освіту і як це впливає? Ви знаєте, до певної міри, напевно, правильно вести успішно фермерське господарство не можна без освіти. Але починати чи надавати можливість людям треба, напевно, не першим ставити вимогу про сільськогосподарську освіту, а про бажання працювати, про любов до землі і про бажання вчитися. Якщо це є, то потім буде і сільськогосподарська освіта. Набувається, так? Так. От пан Олег навпаки має сільськогосподарську освіту, так? Я знаю, що ви відповідно по профілю, дуже грамотний агроном, у вас багато дуже нового в господарстві. Це вам допомагає? Якось ваше господарство має переваги перед іншими, наприклад, завдяки цьому? Ну, на початках, так як і Володя каже, на початках легше було господарювати, тому що мав певну підготовку, працював у колгоспі агрономом. Але на сьогоднішній час світ так скоро міняється, що сьогодні, якщо не займатися самоосвітою, то те, що мав колись 20-30 років назад, той багаж вже він часто навіть і мішає працювати. Тому що ті технології вже застаріли, зараз є нові, треба підход, новий підход і до обробітку землі, і до удобрення землі, і нові сорта, і ті пестицидів, всі інші нові, навіть назви вже тих старих забуваються. Тому зараз, щоб успішно працювати, треба досить уважно стежити за всім новим, що приходить на ринок, і займатися самоосвітою. А умови для цього на сьогодні – це не колишні часи. Сьогодні є інтернет, сьогодні є виставки, сьогодні є семінари. Було б бажання, як каже Володя, то все остальне можна досягнути. Пане Дмитре, от коли починали фермерський рух в області, зокрема, і в Україні, так, я розумію, що багато людей з міст, які втратили роботу, переселялися в села на батьківські хати, чи, можливо, ще якісь шукали шляхи, і бралися за ту землю, з якої вони колись вийшли в інститути, там, університети, на міську роботу якусь. От ви коли-небудь рахували, яке співвідношення, чи можна це вирахувати? Тих, хто жив в селі споконвіку і вирощував хліб з маличку разом з батьками, і тих, хто прийшов з міста або зі сторони, з іншої професії? Дуже дякую, дуже гарне запитання. Я з самого початку фермерства, у нас вже 25 років фермерству, то фермерство розпочиналося з того, що це якби вільна, це мрія збулася тих людей, які змогли, захотіли і змогли працювати на землі. І якраз тут вплинуло, мабуть, не тільки такий закон, який вийшов, що є можливість така, а ще й така генетична, спадкова бажання, коли їхні колись батьки, діди працювали на землі. І по цій причині першими, хто захотів працювати на землі,
на землі, що не дивно, це навіть ті люди, які ніколи не бажали і не мали бажання чи можливості працювати. От серед цих людей я можу навіть назвати таких, які сьогодні рахуються лідерами фермерства у своїй роботі. От тут рядом біля мене Володимир Кутуза, він починав з вчителя. І на сьогодні це одне з кращих, він сам про це скаже. З того ж таки району, фермерське господарство АКО із Острожця, де людина сама інженер, і сьогодні це фермерське господарство АКО Сорока Сергій Вікторович, одне з кращих господарств. Візьмемо в Здолбунівському районі, взагалі людина не мала абсолютно ніяке відношення до фермерства, працював міліціонером, і сьогодні це Лапчук Олександр, сьогодні це теж одне з кращих господарств, яке обробляє 600 гектарів землі, і дуже успішно і дуже гарно, одне з кращих. Або взять в тому ж Острозькому районі, це фермерське господарство Вілія, Муляр Микола Йосипович, будівельник, його зять теж будівельник, і вони стали фермерами. Правда, хочу сказати, що звичайно, не все зразу вони змогли оволодіти, тому що генетична така пам'ять вона залишилася, але з часом, вивчивши досвід інших, навчаючись, можливо, і на своїх помилках, це сьогодні одні з кращі господарства. Так що, звичайно, що те, що люди мають спеціальну освіту, це переважає. Але ще потрібно мати бажання працювати на землі і працювати над собою, вивчати досвід, а це така можливість була, то це, звичайно, впливає дуже серйозно, і люди можуть, і багато прикладів є. Якщо говорити по співвідношенню процентному, то десь, я не скажу, що багато, але десь процентів 20, біля цього десь приблизно, люди пішли займатися фермерством, які до цього часу не займалися. Тобто це не є перепоною, а це все-таки залежить від бажання і, можливо, я ще раз повторюся, такого генетичного спадкоємництва. Залишали квартири навіть, записали все і йшли працювати. Дякую. Пане Володимире, от з шкільного класу перейти до землі. Абсолютно різні речі, так? От якою була адаптація і чи не було за цей час бажання, яким чином ви рухалися, чи хотілося навпаки добрати тої землі і збільшити господарство, чи хотілося віддати ту землю? Шкодували коли-небудь про це чи ні? Я дозволю собі продовжити думку Дмитра Павловича, навівши такий приклад, що в нашому Млинівському районі першими фермерами було 5 чоловік. Із цих 5 чоловік ні один не мав сільськогосподарської освіти. Із цих 5 чоловік одного тільки не склалось, а всі 4, а решта 4 успішно працюють до сьогоднішнього дня. А от ваше особисте відчуття, так, як починалося, тяжко? Ну, звичайно, тяжко. Ви розумієте, у мене була певна таке бажання, якісь може дослідити, подивитись, як воно росте, як воно правильно і так далі. Хоча знання таких не мав, я не намагався. Я прийшов у фермерське господарство, у фермерство вже, так сказати, сформованої людини, мені було 32 роки. От, до того я ніколи не хотів бути фермером. Якби мені хтось 2 роки чи 3 сказав перед тим, що я стану фермером, я би не повірив. Але на даний час вже 27 років я там працюю. От. Але я, якби сказати, самостійно все це освоїв. А потім з кожним, розумієте, приємно дуже, якщо ти щось вивчив, і ти маєш від того прибути. І випробував, і воно спрацювало. І воно спрацювало. І тебе це надихає на дальше вивчення якихось більш глибших тих проблем. А землю ви добирали? Чи так. Скільки було у вас на початку? Ви знаєте, я починав, було дуже, дуже, як би сказати так, лячно чи страшно, чи, як в ополонку. Скрив очі і нирнув. І в мене було 5 гектарів землі. Точніше, я починав з 5 гектарів землі. Ну, на даний час нас в рідні 800 гектарів. Ну, ці всі збільшення землі відбувалися, напевно, під моїм якимось ідейним керівництвом. І, напевно, можна сказати, що в 160 разів я збільшую земельні наділи.
Тобто це не факт. Пане Олеже, от скажіть, будь ласка, сьогодні зрозуміло, що непрофесіоналам важче, ніж професіоналам, бо вони хоч орієнтуються, знають якісь закони, але сьогодні навіть от інші є закони, економічні впливають на це все. Ви мали сільськогосподарську освіту, але не мали економічної освіти, не мали менеджерської. Треба не тільки виростити продукцію, знати, як її виростити, треба знати, як її збути, як побудувати, як підібрати ці культури, які будуть прибутковими, чи види сільськогосподарської діяльності, так? От що у вас в господарстві мінялося, від чого ви відмовлялися, бо я знаю, що ви весь час експериментуєте, так? Від чого відмовлялися, що вводили, як воно спрацьовувало, яка галузь, яку виручала? Тому що тут треба мати широкий діапазон, ну, скажімо так, знань і якогось такого економічного уявлення про те, щоб, чи буде господарство прибуткове. Ну, на сьогоднішній день ці процеси, вони, на жаль, у нас в Україні вони аж занадто бурно проходять, тому що міняються часи, і не знаю, чи це, скоріш всього, що така і політика держави, що приходить часто фермеру приходиться міняти спеціалізацію. Я розпочинав також, як і Володя, починав із 6 гектарів землі. І починав як овочівник. І я щось думав, що я так на цих 6 гектарах землі з тими своїми овочами і до пенсії працювати буду. Але пройшли часи, що коли ми свої овочі заорювали, а з Польщі завозили, ціни збили до самого неможливого, ми тривалий час були в збитках, і тому прийшлося міняти спеціалізацію. Прийшлося також трошки додати землю, вводити і всі у зміну і цукровий буряк, і кукурузу, і ту ж пшеницю. І щоб овочі не гнили, щоб їх було комусь кормити, то у нас і тваринництво появилося. Хоч я вже говорив, що самоосвітою завжди приходиться займатися, хоч я агроном, але на сьогоднішній день я більш працюю як тваринник, і вже вивчаю більш зоотехнію, ніж ту ж саму агрономію. О. Якщо говорити про той самий цукровий буряк, який ми замінили велику частину овочів цукровим буряком, розширили, була одна з найприбильніших культур у нашій зоні, то сьогодні маємо те, що маємо. І 6 заводів в Рівненській області, які успішно працювали, на сьогодні не один не працює. Найближчий завод, який працює, це Гнідава в Волинській області. З цукровим буряком теж прийшлося розпрощатися. Ну, на його місце приходили кормові культури, приходили свині, корови, вівці, кози і що тільки. І так, і ще друга, бачите, яка така небажана перспектива чекає фермерів, це зараз боротьба за ринок землі, боротьба за оренду землі, приходять магнати, приходять люди з, кажуть, з товстими кошельками, і вони перечувають, що буде та все-таки ринок землі, і вони стараються в свої руки загребти чим побільше землі, дають надто велику орендну плату. Ми за про землю. Це будемо говорити за землю. Детально, і тому часто приходиться зменшувати, ну, орендовний від орендовної землі приходиться відказуватися. То ви вже зменшили? Дещо зменшив, тому що у нас дуже маленькі паї, коли в Володі по 3 гектари паї, то у нас гектар 20, гектар 40 паї. І орендна плата, що в них, що в нас однакова практично, розумієте? Угу. І тоді ж, ну, віддаєш орендну плату, і земля і там родюча, хороша земля. Так, як сказати ще. Це залежить від того, яка кількість членів було в колишніх КСП. І від цього залежить наділ. В одному КСП було багато землі, але мало працюючих, їх получилися великі паї. У нас село з селом, посівати і курити. І курах по 4 гектари, посіви по 2 гектари максимум. Зрозуміло. Пане Дмитре, от скажіть, будь ласка, ми потроху переходимо до землі. Чи багато є господарств, які за цей час, за 25 років, ну, скажімо так, анулювалися, не вижили в тих умовах, які є фермери, які починали, наприклад, протягом перших 5 років, і потім ми бачимо, що сьогодні їх уже немає в області. Ну, я хочу сказати, чуть-чуть, вибачаюсь, пані Галина, доповнити пана Володимира, тому що він сказав, от родина їхня, яка почала свою роботу від вчителя, то сьогодні родина таким чином працює, що його брат теж вчитель, і теж сьогодні очолює фермерське господарство, вони працюють разом. Він переїхав з Рівного і працює. І їхні діти, і його брата Василя, і його ж так само, створили окремо фермерське господарство. Так що це не тільки, що сам пан Володимир навчився працювати, а ще залучив родину, залучив дітей своїх. І це вже перспектива, і це наше майбутнє по обробітку землі. І сьогодні вони одні із кращих. Тепер, що стосується тих випадків, коли значить, фермерські господарства, ну, не то, що ліквідовуються, або зменшують свої площі, або зменшують цільовий напрямок. Ну, пан
Олег трошки не доказав, тому що сьогодні якраз не тільки вплинуло те, що от міняються галузі, міняються напрямки, а ще й ці закони, які приймає Верховна Рада, впливають на те, що фермери це доводить до не тільки до зменшення наділів їхніх, до зменшення землі, а і, можливо, навіть і до ліквідації. Так, зокрема, до речі, і з паном Олегом сталося, що закон, який був прийнятий, що він повинен був платити людям, які працювали пільговикам, пенсію, і тоді він різко це теж вплинуло. Закон вже відмінений. Він відмінений, але він був прийнятий, і поки він відмінився, знову ж таки, з нашою допомогою. То Олег виплатив півгосподарства з нашою людям. Допомогою. Тому Олегу потрібно було платити щомісяця десь біля 30 тисяч гривень цим людям, а їм повинна була держава. І він не вірив. Держава не компенсувала? Я перепрошую, дуже цікава тема, до речі. Пане Олеже, поясніть, будь ласка, деталі. Так він, от, вибачайте, він краще знає. Ні, я закінчу. І поки він не вірив, що цей закон відмінять, хоч ми, він знав про те, що... Або хоч компенсують. І поки його відмінили, рік прийшов, то він був вимушений, щоб виконавча служба не арестувала це все і не забрала, то він вимушений був, це вплинуло на зменшення поголів'я, на зменшення кількості землі. Дозвольте, ось він, пожалуйста, причина ліквідації господарства. Дозвольте господарю сказати. Павлович уже сказав. Все за мене, так? Все за мене, так. Да, досить часто приймаються такі недолугі закони, які нам мішають працювати. Я хочу сказати навіть те, що за той рік часу ми пережили 38 судів. Наші рівненські апеляційні дійшло до касаційних. Одні суди нас розуміли, відмовляли для пенсійного фонду. І в самому пенсійному фонді фахівці розуміли, що це не лєпо. Нас не розуміла Верховна Рада. Поки нам дійшлося, ми домоглися їм довести, що це помилка, що це то пройшов, на жаль, рік. І наші борги перед пенсійним фондом росли. І коли вже борг зайшов за 400 тисяч і справа йшла до виконавчої служби, то кому не зрозуміло, що виконавча служба, любий м'ясокомбінат прийде і погрузить мої коровки, і вони поїдуть на м'ясокомбінат. Тому прийшлося, кому сюди треба корова, купляйте в мене. Пане, на жаль, Олеже, я їх збирав дуже довго, ті корови, а розстався з ними дуже скоро. Скажіть, будь ласка, сьогодні немає розмови про те, щоб ці кошти компенсувати господарствам? І нам потім списали ті борги. Там дехто платив, хто не платив, але того вже нема, понімаєте. І вже бажання його все назад опять накопичувати, вже не ті літа. І, знаєте, якраз дадуть по руках, то другий раз вже не хочеться пхати. На ті самі граблі другий раз наступати не хочеться. Тому дякую. Що положення не міняється, ви дивіться, що робиться в державі тут. Як не одне, то друге. Як не одне, то друге, так. Нема стійкості. Нам, я вам скажу, що найбільше сьогодні мішає розвиватися не тільки сільському господарстві, а взагалі нашій економіці. Це тому, що немає ніякої стабільності. Ніякої стабільності. Ніхто не знає, що нас чекає завтра. Пан Володимир хотів доповнити вас. Я хотів доповнити, що закон відмінили, але ті гроші, що ми заплатили, бо я теж так, знаєте, як законопослушний, думаю, та вже заплачу, то ж не буду по судах ходити. Хоча деякі там колеги ходили, вони не заплатили. От. Але це теж, я не завідую їм. Не ходили, там нервувалися, розумієте. Я чогось думав, що буде поцивілізовано, нормально. Якщо навіть відмінять, то нам вернуть ті гроші. Але вийшло так, як у нас, розумієте. Ми потім написали ще й листа такого, що верніть нам ті гроші, ми їх заплатили. Ви ж бачите, що то безпідставно. Нам сказали, що то закон. Так, закон цей період діяв, і так, тому так, не повертають. Так, і так? Тому не повертаються. Так ми й простили. Дуже цікава тема. Тепер ще одна тема теж так само, вона введена нещодавно, тема ПДВ. Хто з вас може, пан Володимир, я бачу, вже посміхається, він може прокоментувати, так? Чи не виведе цей пункт так само чимало господарств з гри? Я інше думаю. Як держава? Як думаю? Пі-пі-пі. Куди можна, як можна раціонально використати тільки грошей? Як раціонально використати для держави, для людей, українського народу, тільки грошей. А грошей це дуже багато, щоб ви собі уявляли, наприклад, 100 непроданої пшениці, от ми сьогодні продали тонну пшениці, 800 гривень ми заплатили ПДВ. А пшениці ви виростили в минулому році? Багато. Багато, не хочете казати. Ну, багато. Але і то таких, один, як я, є багато, так. І в мене маленьке господарство, а ті великі холдинги.
ну, хай вони там щось, може, якісь варіанти інші придумали, але до половини, ну, по 400 гривень їм 100 не вийшло теж, я собі так, ну, відчуваю. Ну, розумієте, то де, на що ті гроші? Ну, підтримка, було б добре, якби ці гроші спрямовувалися на підтримку, на будь-коли. Дотації. Так. Ви розумієте, добре було б, якби ті гроші пішли на розвиток села, так, на ремонт доріг, на будівництво нових доріг, на будівництво будинків в селі, на відкриття інфраструктури різної, так сказати, послуг в селі, щоб затримати людей в селі. Ви розумієте, дуже, дуже тяжко на душі. Як я приїду по селі і бачу, скільки порожніх хатів стоїть, немає кому жити. Це дуже боляче, це дуже мене гнітить, як людину, яка, ну, все своє життя прожила в селі. Я бачив місто, ну, бо навчався в місті, а потім вертався вже в своє село. І мені так тепер, ну, дуже прикро на це дивитися, що моє село, ну, немає перспективи, не цвіте. Шкода. Не розвивається. Шкода, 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 розумієте? Мені це шкода, бо я йому присвятив ну, своє життя. Так, найперше там і робочі місця, і соціальні умови, і так далі. Там дуже багато складових. Пане Олеже, от ви як багатодітний тато, зачепимо ще цю момент, так? Ви хочете, щоб ваші діти йшли вашими слідами? Працювали на землі, в господарстві? Чи вони, чи ви їх налаштовуєте на те, щоб вони десь шукали легшої праці? Ну, мої діти з малишку працюють зі мною в моєму господарстві. Це ясно, але щоб вони все життя працювали. Але все життя, ну, напевно, що вони не будуть вже все життя працювати. Тому що вони бачили ті... Ми починали все з нуля, будемо казати. Все абсолютно. Не було ні трактора, нічого. З одної конячки починали. О. І розвивали його. І, знаєте, ми ще старше покоління, ми більш так привикли до цього всього, що нас трошки можуть кидати. А молодь, вона зараз сьогодні більш комунікабельна, більш... І вони бачать, що робиться в цій державі. У мене старші дівчата мають по дві вищі освіти із червоними дипломами і бачать, що оті втрачені роки їхні просто, понімаєте, що вони навчалися. І Тернопіль кончали, і Остроги, що тільки, і це втрачене їхнє життя. І на сьогодні, ви підіть, подивіться, ну, візові центри, що сьогодні робиться, де наша молодь, і де наші люди з вищими освітами, куди вони їдуть, і де вони шукають сьогодні долю. І напевно, що і з моїх дітей хтось поїде туди теж також пошукати. Тому що ви дивіться, яким розвитком йде сьогодні наша держава, як наша гривня девальвує, що з нею робиться і до чого воно це сьогодні призведе, понімаєте? Там поїхав саме нікудашній з нашого села, поїхав і 500 доларів в місяць заробив. Як я на своєму фермерському господарстві, а колись я теж платив своєму трактористу в співвідношенні 500 доларів. Я розумію, що така зарплата може бути. Має бути, має бути. Сьогодні я не можу заплатити такої зарплати. І тому я сьогодні працюю сам зі своїми дітьми. Я не наймаю працівників. Дякую. Пане Дмитре, от ми вертаємося трохи до теми землі, так, тому що земля і сел, і розвиток села – це пов'язані речі. Не напряму, тому що може бути холдинг в селі працювати, так, і тоді соціальні вигоди ніяк. Але от сьогодні ми говоримо про те, що холдинги все більше відсувають дрібних землевласників. Вони намагаються дати більшу орендну плату, вони намагаються перекупити десь тіньовий продаж паїв відбувається. Про це люди говорять тільки так, прикрившись долонькою, так? Наскільки насправді це є загрозлива ситуація? Я дуже дякую, але я все-таки хочу ще повернутися буквально на хвилиночку до того питання по питанню ПДВ. Це мова йшла про те, що коли ці кошти, які поверталися, пан Кутуза чи пан Олег, чи фермери взагалі, вони використовували для того, щоб вже положити на спеціальний рахунок і купити собі добру, мінеральну і так далі. І коли вони раптом стали перед фактом, а в нас робиться все не попередивши, не обговоривши. 28 грудня. Стали перед фактом, що з нового року все, вже вони не зможуть цього зробити. Звичайно, зараз говориться про те, що буде компенсація за ці кошти, які надійдуть із якогось там банку європейського, буде компенсація цих витрат, але поки що порядку нічого немає. Це я повернуся до цієї теми. Але я ще хочу ну, застережити, тому що пан Олег так песимістично. Шановні молоді люди і фермери, які майбутні, це, що почала пані Галина, що щось намічається, що треба тільки з освіти і таке інше. Поки що діє, і впевнений, що буде діяти закон про фермерське господарство, коли у фермери можуть іти і з освітою, і без освіти, лише би було бажання працювати. І в нас дуже багато таких прикладів.
Є. Коли навіть, в даному випадку, і Валіга, дочка, стала фермерським господарством, створила, і у пана Володимира, і багато таких прикладів є. І навіть вже у нас створена молодіжна секція фермерів. Так що ідіть і працюйте, і ми вам поможемо створити фермерське господарство. Тепер відносно того, що ви запитали. Це вже можна назвати прямим рейдерством. Тому що коли захоплюється земля у фермера якимсь олігархом, чи якоюсь власником компанії, чи в людей, які мають, от у нас є і вже з Німеччини приїхали байери або фермери, і звичайно, що вони мають більше коштів. І вони роблять таким чином, що приходять до того ж там чи Кутузи, чи Івана, чи Петра і кажуть, скільки тобі фермер платить? Ага, він мені платить 1000 гривень, а ми будемо тобі 3000 платити. Будь ласка. Звичайно, не всі погоджуються на це, але є окремі, що погоджуються, і якби щоб більше була значить, кількість грошей за оренду. І йдуть на це. Тоді що? Розривається у фермера поле. Навіть є такі приклади от в Корецькому районі, коли у фермера у світанку у Тирика Федора було 300 гектарів, а зараз залишилося тільки 80, тільки завдяки цим. А чому це так відбувається? Тому що, ви розумієте, повинні працювати і певні закони, які б захищали таких фермерів, які сьогодні тут присутні, від таких рейдерських нападок. Почекайте, давайте ми розберемося. Так, я маю землю. Так, пане Володимире, ви, наприклад, хочете в мене її орендувати. І пан Олег. Олег мені дає 10 гривень за оренду землі, ви даєте 30. Проста задача, так? Хто, кому я віддам трошки в оренду землю? Вибачте, но... Почекайте. Трошки не така. Так, прошу. Дивіться, ви як власник паю декілька років назад заключили договір. Договір діє до якоїсь певної дати. Із певним фермерським господарством. Так. І цей договір діє певну кількість років. І якщо той сусід нормальний чоловік, ну нормальний, то він не буде йти до ваших пайовиків і давати вам, і давати їм більшу зарплату, більшу орендну плату. Тому що це буде порушення закону. Ну, а якщо договір договір добігає кінця, то тоді порядок такий. Ви маєте першочергове право на продовження оренди. Так, за згодою господаря, власника. На першочергове право на продовження оренди у власника паю. Значить, якщо сусід, вже є, договір закінчився, і є ну, потенційних два орендарі, то той, що раніше був, має, ну так сказати, перше право. Але якщо цей дає більше, то людина переходить вибрати того до цього. От, власне. Але якщо він дає однаково, то людині неправильно приходити сюди, суд і буде на один момент. Давайте ми з'ясуємо такий момент. От чи може сьогодні фермер, так, пан Олег, хотів щось додати? Я хочу додати. Ні, ні, поправити, тому що це дуже важливо. Ну, давай, говоріть, Павлович. Справа в тому, що сусід, якщо фермер, він ніколи так не поступить. Та це зрозуміло. То, да, так це, поступають це. Тільки ті власники якихось компаній. Бо я по області знаю ситуацію. Не, не можна казати і на всіх власників компаній. Я сказав, якщо нормальний чоловік. Так я ж говорю, фермери в основному... І власник великої компанії теж може бути нормальним. Да. Є різні люди, так. Це людський фактор. Пане Олеже, я хочу сказати, якби нас поставили всі в рівні умови, нас всіх законом поставили всі в рівні умови, ми б не боялися б цього. Але діло в тому, що ми не, кажуть, не в одній вісовій категорії із тими фермерами, які заходять з-за кордону. І ті компанії, я думаю, що це теж акумулятори землі для когось із-за кордону. У нас вже майже в кожному районі працює німець, так? Він громадянин Євросоюзу, він працює так само, як я чи Володя, але він отримує дотацію Євросоюзу. І він говорить, мені дуже легко від вас забрати землю. Говорю, як то так? А він каже просто. Працюєш ти, працюю я. Ти на гектарі отримав 10 тисяч прибутку, Володя 10 тисяч гектарів, 10 тисяч прибутку, і я 10 тисяч прибутку. Я беру цих 10 тисяч і віддаю дядькові за оренду землі. А в мене остається дотація Євросоюзу, а це пущу 800 євро на гектар. Понімаєте? А у вас що лишиться? А у вас нічого не лишиться. От так і тихенько все. Без тобто піска. Фермери сьогодні не спроможні платити, ну по закону, є закон, хай так? Хай нам дадуть ту дотацію, що він отримує, і ми будемо платити так само поровну, ну, будемо конкурувати. Фермери не можуть конкурувати. Не можуть, з закордонними інвесторами не можемо ж ніяк.
Аж ніяк. Тому що в них є лишні гроші і немаленькі гроші, понімаєте, на один гектар немаленькі гроші. Ну от наскільки є такі настрої у фермерів відмовлятися, я чула вже не один раз про такі моменти, про такі утиски, що заходять, чекають, коли закінчиться термін договору, так, з людьми. І наскільки є, скажімо так, якийсь запас міцності в українських фермерів? Чи не стане так, що протягом 2-3 років, коли всі договори закінчаться, українські фермери зійдуть взагалі з ринку? Фермерського виробництва сільгоспродукту. Ну дивіться, я скажу вам декілька прикладів, і це тільки якщо якісь форс-мажорні обставини впливають на це. У нас немає таких випадків, щоб так людина працювала і раптом відмовилася і не хоче працювати. Ну, в першу чергу, якісь, можливо, закони можуть впливати. А вдруге, ось такі є ще в нас приклади вже десь 4 чи 5 господарств, і, до речі, пан Олег теж вник це, коли є якісь компанії, які шахрайським способом входять до довіри до фермера, і потім через відповідні грошові зобов'язання, іменно через шахрайський спосіб, от, допустим, така компанія, як Агросфера, із-за того, як вона вплинула на фермерів, вона вже 3 фермерські господарства ліквідувалося. Хороших 3 фермерські господарства. Це теж треба обов'язково... Ну, вони мають право це вирішувати в судовому порядку. В судовому порядку, але тут, знову ж таки, шахрайським способом. А доказати це дуже трудно. Це треба довести в суді. Тому балакати це одне, а... так, пані Галина, щоб у нас була масова або якось фермери, які працювали і вже не хочуть працювати і не можуть. Людина привикла до землі, в нього другого нічого немає. Ні, ми говоримо про конкретні речі, пане Володимире. От, наприклад, ви маєте перспективний план розвитку вашого господарства. Ви будете триматися за ту землю, якщо у вас її хтось захоче забрати? Ну, буду. Буду. І, як би сказати, але доки буду. А от наскільки сьогодні реально і чи варто взагалі говорити про те, що з 1 січня 2018 року буде відкритий продаж сільгоспземель? Це краще буде чи гірше, на вашу думку, для селян? Як там зроблять? Як зробить держава? Побачимо. Наприклад, всі кажуть, що децентралізація це добре зробили, а по-моєму, це дуже погано. А стосовно того, наприклад, от доки я буду тримати землю, так, то це визначається процентом орендної плати. Розумієте? Якщо ми колись там 1% платили від вартості тої земельної ділянки, це було дуже добре. Потім нам сказали 3 платіть. Ну, ми трошки там крутили носом, заплатили. От, ще бачимо, ще собі осталося. Потім нам кажуть 7 платіть. А тоді вже так, ага, ти працював все життя, або його все віддати, або заплатити 7. Ну, ми щось так надіємося, знаєте, що от з весною вже буде краще. До речі, от ваші господарства, у нас зовсім мало часу лишилося, ваші господарства, пане Олеже, ви плануєте сіяти, орати, все робити, як в минулому році, чи от уже весна, вже весна? Ні, сіяти однозначно, що ще цього року будемо сіяти його, але ну, дещо сівозміну міняємо, дещо міняємо. Спрощуєте? Не зовсім спрощуємо, не зовсім, але шукаємо культури, з яких можна отримати. Здешевлюєте, да, да, так? Бо Павлович каже, що всі фермери хочуть працювати, да, всі хочуть працювати. Це однозначно. Але чи всі ми зможемо працювати? Я вам приклад назвів, бо часу мало багато, можна балакати дуже довго на цю тему. Того цукрового буряка. Хтось із нас купив бурачани сівалки. Вони стоять великі тисячі. Хтось купив бурачані комбайни. Ще лишилося комусь купив, купити да, завода. Да, покупляли, ми це все купили, це вложили ми туди своє життя. А сьогодні це металолом, розумієте? На сьогодні день цей металолом нікому не нужний, який стоїть на дворі, пам'ятник. Безглуздому хазяйнуванню. Який вихід? Буквально по фразі. Починаємо від пана Володимира. Який вихід? Що сьогодні робити тоді, раз так все нестабільно? Бути готовим до того, що твоя продукція буде... Тобто ти будь готовий до того і продати дешево. За рахунок продуктивності праці, за рахунок продуктивності гектара, за рахунок урожайності, за рахунок зменшення собівартості. От на це й думай кожен день. І все.
Зрозуміло, пане Дмитре, два слова. Ну, я, ви сказали за ринок землі, Асоціація фермерів України, в тому числі наші фермери, категорично проти, на сьогоднішній день проти ринку землі. Тому що ні Олег, ні Володимир сьогодні не можуть конкурувати з тими компаніями і з тими іноземними компаніями, яких є кошти і таке інше. У них коштів немає. Не працює інструмент, допустимо, той же банк, де вони могли б взяти кредит на 20 років, пільговий, під безпроцентний, щоб взяти кредит і викупити. Тобто на сьогоднішній день фермер, господар, який працює на землі, не зможе взяти ту землю. А ту землю можуть взяти спочатку наші олігархи, або потім навіть по різних схемах заграничні компанії. Але все ж таки, як би там не було, боротьба йде весь час за те, щоб дрібнотоварний сільськогосподарський виробник і фермер, і особисте селянське господарство, які в принципі забезпечують внутрішній ринок, щоб все-таки вони працювали і берегли Україну, тому що якщо буде фермер і буде селянин, то буде тоді Україна. Фактично тоді буде село. Да, тоді буде село. Жити, тільки так? Дрібнотоварний сільськогосподарський виробник, який забезпечує внутрішній ринок нашої держави, тому що компанії-олігархи працюють на експорт. А якраз ці люди, які от зараз біля мене, вони працюють на внутрішній ринок і забезпечують жителів міст, сіл про цієї продукції. Залишіть ще Олегові час. Дякую. Ну, я хочу сказати, що не всі фермери мають тільки 100% орендованої землі. Дехто має свою власну. В всякому випадку, своєї власної землі ми ніколи не продамо. А скільки у вас власної? У мене власної є 27 гектарів. От на цій землі я буду працювати, будемо казати. Будемо менше, будемо краще працювати, на хліб заробимо. Починали вам з 5 гектарів, жили, сім'ї ростили, хліб мали і будемо так далі працювати. Просто, як кажуть, той казав, обідно за державу, понімаєте? В розумних державах тих, хто вирощують сировину, їх дотують, а нас ще налогооблагають. Що Україна, 20 років з лишнім Україна вже незалежна. Візьміть, поначалу, що вона експортувала? Зерно, ліс, кругляк, метал. Що сьогодні вона експортує? Зерно, ліс, кругляк, метал. От де ж тут візьметься додана вартість, де тут візьмуться робочі місця і все, якщо це не залишити в нашій державі. Якщо той ліс можна порізати, зробити з його доску, з доски можна зробити меблі, і це все робочі місця, понімаєте? І коли колодка лісу стоїть, там, припустимо, 100-200 гривень, то шкаф, вироблений з неї, стоїть 25 тисяч. От вам додана вартість. На жаль, наші можновладці рішають продати за 200 гривень, аби собі мати в карман, а держава якось. Спасибі вам за те, що ви приїхали здалеку. Успіхів вам, гарної вам весни посівної, і хай все буде добре, принаймні максимально добре, як може бути. Спасибі вам, що ви пропагуєте фермерство, спасибі. Сільське господарство. Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.